У залі обласної філармонії відбулася прем'єра дитячого мюзиклу «У пошуках щастя» – постановка за мотивами п'єси Моріса Метрелінка «Синій птах». В головних ролях – вихованці, викладачі вокальної школи Ірини Шабан та учасники танцювального колективу «Смайл». Глядачі обласного телебачення «Галичина» згодом можуть побачити телеверсію цієї роботи. Всі кошти від продажу квитків організатори передадуть до будинку матері та дитини, що в Горохолино Богородчанського району. У добрій справі малих благодійників підтримали обласна рада та мер Івано-Франківська Руслан Марцинків. За лаштунками музичної феєрії побували наші кореспонденти. Твори бельгійського письменника та драматурга Мерлінка сповнюють нас добром і силою, вірою в людину, допомагають зрозуміти просту істину – щастя людини в її руках. Головні герої у пошуках щастя поставили перед собою непросте завдання – пізнати, що воно таке щастя. Над створенням цього мюзиклу команда вокальної школи Ірини Шабан працювала більше півроку, використовуючи власний досвід вихованців та викладачів. Кожна дитина буде мати змогу показати себе, заспівати пісню, зіграти роль. Головні герої мюзиклу – діти. Образ дитини зазвичай символізує безгріховну чисту душу. Таємничі сутності світу можуть одягнути лише самі такі люди – чисті, неупереджені, наївні, широко розуміли. Розплющеними очима, що тягнуться до добра та здатні на співчуття. Діти були надзвичайно захоплені. Вони, коли почули про це, коли почули, що буде проводитись кастинг, відбір до нашого мюзикла, це був такий шалений ажіотаж. Вони готувалися, готували пісні, готували вірші, щоб показати свої таланти. У музичній основі дійства стали українські авторські пісні в сучасному аранжуванні, майстерно виконані юними артистами. Подивитися на прем'єру та послухати власні твори столиці до Івано-Франківська приїхала і Марися Томашевська. Сьогодні в цій виставі буде звучати пісня, присвячена Новому року, Різдву Христовому, і будуть виконувати її дітки з вокальної школи Ірини Шабан, і я дуже щаслива з того, що написала слова до цієї пісні, і що саме Ірина втілила мрію всіх дітей заспівати разом на одній сцені, присвяченій таким грандіозним святам, як святкування Різдва Христового і Нового року. І я підтримую Ірину, звичайно, тому що мій центр естетичного виховання співпрацює з вокальною школою, ми разом творимо і робимо такі добрі сердечні свята, не тільки заради діток з вокальної школи Ірини Шабан чи ще інших, а просто заради всіх дітей Івано-Франківщини, тому що пісня, мюзикл, гарні, добрі слова, вони завжди об'єднують і не тільки малечу, але й дорослих. Вперше на сцені обласної філармонії глядачі побачили виставу такого рівня, а юні артисти отримали заслужене визнання. Слід пам'ятати, що розвиток культури та мистецтва є запорукою миру і стабільності в державі, розквіту нашої країни та щасливого повноцінного життя.